Львівські корти зібрали для протистоянь майстрів ракетки. У нашому місті стартував всеукраїнський турнір із бадмінтону «Волан Лева». Уже третій за ліком. Львів'янин Олександр Чекалов багато років успішно виступав у складі юніорської збірної України. Тепер починає завойовувати позиції у дорослій. Хоча на львівському турнірі стартуватиме лише через кілька годин, спортсмен уже розминається. Волан Лева для нього – репетиція перед більшими змаганнями. В кінці травня, на початку червня, буде два міжнародні турніри – Латвія і Литва Open. Ми туди плануємо поїхати, ніби, і там вже більш серйозно показати, на що ми спроможні. Волан Лева дає змогу спробувати свої сили не лише титулованим бадмінтоністам, а й дебютантам. Учасники поділені на кілька категорій – професіонали, завзяті аматори і новачки, які лише набираються досвіду у цьому спорті. До прикладу, Софія Чайковська вперше виступає на дорослих змаганнях. Я дуже боялася, що через хвилювання ми не могли получатися, але слава Богу, все. Може триматися в руках. Тут важливо, це така фізична підготовка, потрібно просто багато рухатися вони на корті, і швидка реакція, щоб стати за воланчиком. Поки на майданчику точиться боротьба, поруч бадмінтоністам плетуть ракетки. Цей процес відбувається у два етапи. Спершу струни протягують вручну. Професійні спортсмени, вони мають переважно від 4 до 10 ракеток однаково. І натягують вони їх також однаково, відповідно їм звикнути, це достатньо там 5-10 секунд постукати, і вони вже відчувають нову ракетку. Потім інвентар на спеціальному станку дотягують на потрібну силу. Це доволі копітка робота, адже кожну струну треба протягнути окремо. Спершу вертикальні, тоді горизонтальні. На моніторі вказує, яка потрібна сила натяжки. Тут натяжка буде 12,3. Це більше натяжка для аматорів. Професійні гравці собі тягнуть приблизно 14-15 кілограмів. Бадмінтоністи визначають найуміліших в особистих, парних і змішаних протистояннях. Силами міряються спортсмени зі всієї України та гості з Польщі. Трішки менше було попередні роки. Фактично перший рік у нас такий якби більш містечковий вийшов, тільки кілька міст було, десь до 100 учасників. Другий турнір ми мали вже десь 120 учасників, вже більш представництво з усієї України було, ну і цього року вже 150 учасників. Учасники приборкуватимуть волани до неділі. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Західнет. Новини.